У чернігівських школярів стартували дні туризму. Перевірити себе на спритність та витривалість вони завітали до Ялівщини. Звичайні уроки в школі змінив активний відпочинок. Туристичний квест у лісі та цікаві завдання зібрали чимало енергійних дітлахів. Після інструктажу юні любителі туризму вирішили виконувати вправи, а їх було близько 10. Ми наводимо для діток такі туристичні етапи, як паралельні вірьовки, колода, люблять діти маятник, це на вірьовці преодолевать какой-то там овраг или что-то, оно имитировано. Также это у нас кочки и жерди. Еще детям предоставлена викторина, она тоже туристического направления, где уже умственные способности, детки, которые, может, не так по спорту развиты, могут принять участие. И пока одна команда выполняет завдання, інша вже змінює точку проходження квесту, адже необхідно не лише бути вправними, а ще й швидкими. Контролюють чіткість виконання завдань молоді судді. Мені потрібно, взагалі, моє завдання показати, як тут проходити цей етап, потім записати бали, ну, всіх учащихся, потім, мабуть, ну і посчитати суму штрафів в тому часі. Один в полі не воїн, впевнені школярі, тож на кожному етапі підтримували один одного. Дні туризму стали традиційними для дітей. Щороку навесні та восени вони збираються у Центрі туристсько-оздоровчої та виховної роботи, аби перевірити свою фізичну підготовку. Ходимося на вулиці, і це прекрасний повод зайнятися, да? Тобто соединяешься, сливаешься с природой и такое вообще вдохновение. Короче, очень круто. Некоторое сложно, некоторое, но мы команда, мы поддерживаем друг друга и у нас все получится. Від активного відпочинку діти в захваті, адже він дарує не лише заряд бадьорості, а й гарний настрій. Дні туризму у чернігівських школярів триватимуть ще протягом місяця.